У ковідному відділенні дитячої лікарні номер 5 – 150 ліжок, 12 з них – реанімаційні. Лікарі кажуть, ще 2 тижні тому до лікарні потрапляло 7-10 маленьких пацієнтів на добу. Нині ситуація трохи поліпшилась. Дітей виписують частіше, ніж госпіталізують. Тяжких хворих також поменшало. Із останньої статистики максимальної ми відмічаємо стабілізацію і зниження кількості стаціонарних хворих. На сьогодні на ранок у нас 24 дитини в ковідному госпіталі лікуються, із них тільки 4 на інтенсивному ліжку. Всі мають позитивну динаміку. Відділення для надання допомоги хворим на коронавірус дітям забезпечене усім необхідним. Медичного персоналу також наразі вистачає. Проте для цього довелось дещо змінити роботу лікарні. В цю хвилю найбільше задіяно персоналу в ковідному госпіталі, тому що і віковий ценз змінився. У нас в цю хвилю госпіталізовано було одночасно 4-6 дітей першого року життя. І тому ми виділили окремий персонал для лікування дітей молодшого віку. Найменшому пацієнту, якого лікували у цьому ковідному госпіталі, було усього 4 дні від народження. Проте частіше та з ускладненнями до лікарні потрапляють діти підліткового віку. Как правило, дети более младшего возраста, до месяца жизни, там, до года, они болеют легче, чем дети, которые 12-17 лет, которые больше похожи на взрослых. Загалом за цю хвилю коронавірусу приблизно за 1,5 місяці в ковідному відділенні госпіталізували більше дітей, ніж за увесь минулий рік. Лікарі зазначають, були і пацієнти, які потрапляли до них повторно. Было 2 таких случая, ну, они возвращались к нам в отделение, через где-то около недели они были дома, потом они шли к своим родственникам, которые тоже болели ковид-инфекцией, и возвращались к нам. Чаще всего дети болеют у тех родителей, и тяжело болеют, которые не вакцинированы. За час пандемії у лікарні не зареєстровано жодного летального випадку серед хворих на ковід. Проте 90% захворілих підхопили коронавірус від невакцинованих батьків. Щеплення медики радять зробити і дітям, яким вже виповнилось 12 років, аби запобігти можливим ускладненням хвороби. Поліна Гавловська, Іван Дем'яненко, ТВ5.